Загальна сума нашого контракту – це 32,7 мільйона гривень. Виконано робіти закуплені матеріали на сьогоднішній день – 25 мільйонів гривень. А зараз спробуємо розібратися, чи все так прозоро і чесно за прозорими стінами ЦНАПу, який так довго намагаються довести до завершення. Згідно контракту, завершити мали до 3 кварталу 2018 року. Давайте пригадаємо, з чого все починалось. У Мукачеві побудують новий центр надання адміністративних послуг. І не будь-де, а прямо на території ратуші – історичної та архітектурної пам'ятки. Про це відзвітували на сайті Мукачевської міської ради 3 травня 2017 року. Терміни завершення – 3 квартал 2018 року. Угода на 33 мільйони, до якої потім додали ще мільйон. А зараз трохи нагадаємо про підрядників. Переможцем тендеру на будування ЦНАПу стала львівська фірма «Шлях». Заявки на участь у тендері брали дві фірми, обидві із-за меж Закарпаття. Згідно громадської антикорупційної експертизи результатів державних тендерів України, результати тендеру за участі ТОВ «Шлях» мають формалізовані ознаки переможця. Цікавимося більше львівським підприємством ТОВ «Шлях». Вводимо прізвище засновника товариства. Згідно офіційних документів, це Лукіна Валентина Григорівна. Виявляється, що ТОВ «Шлях» не вперше виконує роботи у місті номер 1. Всього перемогли та підписали контрактів у Мукачеві ці львівські підприємці на суму 35 мільйонів 514 тисяч 498 гривень. Уклали з товариством «Шлях» контракти в відділ капітального будівництва виконавчого комітету Мукачевської міської ради на 32 мільйони майже 800 тисяч, будівництво ЦНАПу та управління міського господарства виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Три замовлення, сума майже 3 мільйони гривень. Дізнатися подробиці виграного тендеру, на який, очевидно, погодились би і закарпатські будівельники у пані Лукіної, ми так і не змогли. Офіційний телефон вказаний не обслуговується. Статутний капітал її фірми – 26 тисяч. Мукачевського будівельно-монтажного холдингу – 1 тисяча. І вони беруться за будівництво на 34 мільйони. Вдумайтеся в суми. По тендерним процедурам підприємство, яке виграло конкурс на 34 мільйони гривень, статутний фонд складає, можете собі уявити, це порядку 1 тисячі гривень. Ви розумієте? І підрядна організація, яка будує цей об'єкт, статутний фонд складає 25 тисяч гривень, в загальному 26 тисяч гривень. Стосунок до підприємства, яке займається будівництвом ЦНАПу. Імовірним субпідрядником може і стати один з колишніх львівських чиновників. Субпідрядне будівництво ЦНАПу може компанія «Мукачевський будівельно-монтажний холдинг», засновником якого є і колишній чиновник львівської ОДА. До речі, про згаданого нами пана писав інтернет-портал «Наші гроші». У публікаціях йдеться про те, що саме його компанії вигравали великі тендери на будівництво на Львівщині у той час, коли він був керівником головного управління житлово-комунального господарства львівської ОДА. Власне, цим загадковим чиновником і виявився пан Цейтлин, який добросовісно намагався віддуватися за провалені вже вдруге, а може і втретє терміни будівництва. Тож Ігор Цейтлин – забудовник, підрядник, колишній керівник департаменту львівської ОДА. Його ім'я неодноразово згадувалося у журналістських розслідуваннях. Його напряму називали одним із найбільших корупціонерів Львівщини та неодноразово запідозрювали причетні до нього підприємства у, скажімо так, вигідних мільйонних контрактах. Яким дивом пан Цейтлин взявся будувати ЦНАП у Мукачеві на 34 мільйони? Невже молода команда під керівництвом справедливої батьківської руки не читає, не бачить, не чує. Навряд чи може хтось їх вів в оману, теж сумніваємось. Не ті люди там працюють, ймовірно, причина на поверхні. Близько десятка мільйонів коштів мукачівців, які можна перекласти, скажімо так, у потрібні кишені. Тим більше вибори не за горами, а кілька мільйонів зайвими не бувають. Ми, звісно, нічого не стверджуємо, так, припускаємо і роздумуємо. Корупціонери співпрацюють із корупціонерами? Ні, в це не віриться. Отже, сесія 27 червня. Згідно календарних планів і всіх мислимих і немислимих договорів, ЦНАП мають відкрити у неділю 30 червня. Однак ні, чергове фіаско. Пан Цейтлин на сесії відбувається як може. Далі пряма мова. Так, дійсно, ми планували закінчити першу велику роботу, але під час виконання складного насправді об'єкту постійно виникають роботи з додатковими об'ємами або змінами проєктно-кошторисних рішень. Ми повинні бути здані не 1 липня, а 31 грудня. Ми подали 2016 році року. Ми, кінець, мали бачити, який є об'єм робіт, що потрібно зробити, і ви були згідні з тією проєктно-кошторисною документацією, яку зібрав проєктант, і з тими термінами, які були до 31 грудня. Ми з
дали пропозицію на укладення додаткової угоди на продовження терміну 1 липня. Тобто ви вже в грудні не встигли, ви вже зрозуміли, яку треба роботу зробити, і ви собі самі вклали термін 1 липня. Ви ще до вересня місяця будете строїти, та стройматеріал буде ще коштувати ще раз стільки. Міністерство будівництва державного об'єкту включається в тому, що зробити всі основні матеріали і обладнання з задоволенням. Що вони правильно. Так, і у нас наш спектувати курс валюти. Ми якісь зміни зараз. Я перебиваю вас, вибачте, ви говорите, що впливає на ціну, тому що виробник виставляє свою ціну не таку, як ви запланували. Або ви ж проєкти робите, ви проєкт устроїте, або як так? Або строїте як попало? Є проєкт, правда, будови? Є смета. Що не вистачає для того, щоб закінчити цей об'єкт? Ви вже три рази перекладуєте дату, ну, будемо говорити, здачу у експлуатацію. Я не розумію, чому не можете ви закінчити в той срок, який ви називаєте. Ще раз зустріжу вашу увагу. Перенесення на першу чергу залежить від змін, які вносяться під час будівництва в процесі виконання робіт. Ще раз перебиваю вас. Які можуть бути зміни, якщо ви робите проєкт в началі будови? Наскільки я знаю, тут ще склад. Незадоволений вашими розрахунками. Ви довжні їм гроші і не розраховуєтесь. Яка причина, я не знаю. Ви говорите, що міська рада вас фінансує у повному обсязі. Там нема 21 працюючого на об'єкті кожен день. Там 2, 3, 4, максимум 5. Ви можете судити, тому що... Ми можемо судити, тому що, вибачте, ми кожен день тут і бачимо, як іде будівництво. Умови договору не виконуються підрядниками вже другий раз. Потрібно чітко отримувати закону договору. Є договор, я вам потрібно отримати. Ви зараз не виконали, тим більше, що якби це були там наші гроші кожного з депутатів особисто. Ми не розпоряджаємося своїми, ми розпоряджаємося коштами громади, тому ми маємо в два рази більшу відповідальність. Тому ми так прискіпливо задаємо запитання, тому ми так прискіпливо до цього відносимось. Тому, ну, знаєте, зараз сказати, що ми вас там пошкодуємо і вимагаємо ще один срок. Ну, в принципі, може, якби ви робили у мене особисто вдома, я б, можливо, так і зробив. Але оскільки це не мої кошти, це кошти громади, я десь не маю права такого здійснювати, тому що це відповідальність у два рази більше. Чомусь питання про відповідальність забудовника не виникло у жодного з депутатів єдиного центру, яких у міській раді переважна більшість. Можливо, їх все влаштовує, а може, бояться гніву лідерів. Роботи повинні були закінчені бути 31 грудня. Якщо підрядник бачить, що він не встигає закінчити роботу 31 грудня, він повинен був іще в жовтні, чи в вересні, чи навіть в листопаді звернутися із проханням до міської ради, коли міська рада сама почала до нього якусь претензійну роботу, стосовно чому не проводяться роботи, чому не закінчений термін, тоді він вже видумав якісь надумані аргументації, чому він порушив термін і попросив продовжити термін до 1 липня. Тобто це не була вимога міської ради, це не була вимога ВКБ, він сам собі поклав тайм-ліміт до 1 липня. Окей, добре, перший раз ми простили, доробіть до 1 липня. Все. Зараз ми що чуємо? Дайте нам час до 1 вересня. Ну це скільки може продовжуватися? Я особисто своїми очима кожен ранок бачу ці роботи. Там нічого не робиться. Ну я не розумію, з такими темпами, як вони там виконуються, вони до вересня не будуть здійснені. А зараз трохи цифр. Нещодавно побудували ЦНАПи в Хусті. Ми поспілкувалися з будівельниками, які працювали там. В середньому з благоустроєм виходить біля 11 тисяч, ну від 10 до 11 тисяч в загальному вийде за квадратний метр будівлі. Кажуть, вартість будівництва ЦНАПу 10-11 тисяч за один квадратний метр офісної будівлі. Приблизно така сума виходить. Порівнюємо. 1634 квадратні метри Мукачівського ЦНАПу множимо на 11 тисяч. Виходить 17 мільйонів 974 тисячі гривень. Щоб брати середню зважену ціну як по Україні, так в принципі по Закарпатській області, це один квадратний метр будівництва офісних приміщень складає від 8 до 11 тисяч гривень. Елементарна математика, якщо ми 1635 квадратних метрів умножаємо на, беремо максимальну цифру 11 тисяч гривень, то у нас виходить 17,5 мільйонів для будівництва цих квадратів. На жаль, ми сьогодні почули, що використано 20
5 мільйонів. Оперувати тим, що збільшується вартість матеріалів, це є дуже непрофесійно. Тому що люба людина, яка господар, яка будує той чи інший об'єкт, завжди в першу чергу купує матеріали для того, щоб максимально бути забезпеченим на протязі всього будівництва, забезпеченим матеріалами для того, щоб економно підходити до використання їх, так як і ціна, так як і трудові ресурси будуть забезпечені. Нехай не 18, а 20-25 мільйонів. Але ж мукачівці зі своїх податків за новий ЦНАП заплатять 34 мільйони. Питаємо інших будівельників, обдзвонюємо представників будівельних закарпатських фірм. Всі називають схожі цифри – не більше 11 тисяч за квадратний метр. Станом на 1 січня, згідно звітів, використано 24 мільйони. Куди поділись ще 6-7 мільйонів? До готовності об'єкту далеко, і це, повірте, буде не 1 вересня. Тож вам не здається, що тут щось не сходиться? Мова не про 1-2 мільйони, а про десятки. А зараз увага, питання. Чому беруть фірми з-за меж області? Бо так легше домовитись, зекономити кілька мільйонів, про які ніхто і знати не буде. Де тепер ці 10 мільйонів? Редакції М-студіо відомо, що по справі ЦНАПу є звернення і до НАБУ, і до антикорупційних органів. Про те, що перевірки вже розпочалися, визнав під час звіту і підрядник. На наш погляд, термін остаточний для здачі об'єкта в експлуатацію – це початок вересня. Зі слів багатьох закарпатських будівельників, з якими довелося спілкуватися під час підготовки до сюжету, мукачівці з казни міста за рішенням єдиного центру переплачують більше 10 мільйонів гривень на даному об'єкті. Початок вересня вже близько, доведеться, напевно, комусь наприкінці серпня знову звітувати і доповідати про перенесення термінів виконання. Ну нічого, мукачівці почекають. Обіцянки вони слухають вже не вперше і не вдруге. Шкода, правда, що локшину на вуха їм вішають за їхні ж кошти, які вони у вигляді податків сплачують зі своїх кишень. Виникає питання. А може зацікавлені чиновники в цьому? Може десь є якийсь зиск з цих всіх діянь цього підрядчика? Я вважаю, що точно, що є зиск, тому що я вже наголосив, що фактично максимальна сума, яка би мала бути використана на будівництво цього об'єкту, максимальна, якщо людина підходить по-господарськи, це 20 мільйонів гривень. Затверджено тендер і виграно цією організацією підрядну роботу на суму 34 мільйони. От вам і вся, весь інтерес нашої влади. Наша влада не думає за наших мешканців, не думає за кошти бюджету, не думає за кошти кожного нашого громадянина. А про кого думає наша влада? Про себе, свої кишені, майбутні вибори? Про кошти, які можна командно розподілити на свої власні потреби і підкупити де і кого треба, ми не беремось стверджувати. Але як ці справи робляться в Мукачеві з його єдиноцентристським напрямком, відомо всім.